Попередній генеральний план міста прийняли у 2010-му. Оскільки зміни до нього можна вносити лише раз у 5 років, то на початку 2015-го Тернопільська міська рада з новими пропозиціями звернулася у спеціалізований інститут «Дніпромісто». Крім того, ми зібрали пропозиції, які надали населення Тернополя, підприємці, будівельники, громадські організації. Все це було направлено до «Дніпромісто». Вони переглянули, внесли можливі зміни і корективи. І оскільки законом передбачено публічне обговорення, в жовтні місяці в Тернополі презентували для публічного обговорення проект змін до генерального плану. Обговорювали проект протягом вересня-грудня минулого року. А тепер у міській раді після відповідних узгоджень та експертних висновків фахівців різних напрямків провели засідання погоджувальної комісії. Робота такої комісії необхідна по тій причині, що не можуть, будемо так казати, думки десь ходити по місті, вони повинні бути висказані офіційно, і по них треба шукати консенсус. Світогляд в тих людей, котрі живуть попереднім часом, вважають, що не треба нічого міняти. Хай буде так, як є, я живу в своєму будинку, навпроти мене 600 метрів дерев, і хай так буде. Але з точки зору європейського розвитку урбаністики, часом буває таке неможливе. 55 членів комісії активно обговорювали питання, які викликали суперечки. Міський голова зазначив, до прийняття генплану потрібно ставитись особливо уважно. Я хочу сказати, що прийняття генерального плану – це дуже важливо, тому що генеральний план – це не лише будівництво, це інфраструктура, це і каналізація, це і водопостачання, це і газопостачання, це і транспортне сполучення, це і об'єкти соціальної сфери, дитячі садочки, школи і все інше. І треба ставити з великою відповідальністю до його прийняття, тому що наступний раз можна вносити зміни вже через 5 років. І хочу сказати, що ці зміни до генерального плану приймають максимальне залучення громадськості міста Тернополя.